Друзі, 23 грудня, як ми говорили, день внутрішнього світла. І, власне, з нагоди цього дня будемо говорити про світлі та добрі справи. Адже у Тернополі зовсім скоро відбуватиметься казковий благодійний вечір під назвою «Різдвяні традиції». І у студію «Файного ранку» завітали люди, які мають до організації цього вечора безпосередню дотичність. А саме сьогодні у студії Ірина Мацько, Олександр Хома, а також Володимир Харкавий. Доброго ранку, друзі! Доброго. Нас, направду, тішить, файноринківців, що ми чи не щотижня розказуємо про дійсно благодійні вечори, добрі справи, безкорисливі ініціативи. І це ще раз доводить, що все ж таки людська доброта – це чудово, вона існує. Що за благодійний вечір організували і саме для кого? Хто основні відвідувачі і хто ті люди, на яких буде впливати оцей, власне, благодійна складова? Напевно, я трошки розкажу. Цей благодійний вечір взагалі організований для діток. Тобто основними учасниками будуть діти, для яких ми будемо проводити майстер-клас. Буде прем'єра казки, буде також такий і розіграш, і ігри. І для їх батьків також буде проведена лекція від психолога. Але, в принципі, ми запрошуємо всіх, і дорослих також, тому що, ну, я думаю, від казок, від такого передсвяткового якогось дива ніхто не відмовиться, і десь всі ми його очікуємо. І взагалі захід організований з такою благодійною метою для допомоги діткам в будинку дитини «Малютка». І я думаю, що всім буде цікаво долучитися до цього. Насправді, зараз у студії вас троє. Троє людей, які мають дотичність до цього заходу. Скільки взагалі людей в команді, ті, які допомагали це організовувати? І взагалі, чи легко знаходити у Тернополі власників закладів, які готові одразу ж відгукнутися на такі ініціативи? Ну, чи легко, може хіба Іра відповісти. От, а я, як є власником закладу, ну, мені було легко відгукнутися. Тому що, ну, мабуть, одною з причин є те, що у мене син, якому 4,5 роки, ну, трішки більше. І він, зокрема, дуже любить казки. І коли лягає спати, то навіть він розповідає якусь казку і щось фантазує. Я розумію, що це є дуже важливо, що це допомагає будувати уяву дитини, розвивати її творчі здібності. Ну і відповідно, я одразу погодився на таку пропозицію. А чи вперше в вашому закладі проводиться подібний захід? Так. Благодійною складовою? З благодійною складовою? Наскільки я пам'ятаю, так. Ну, не часто хтось звертається. Я думаю, після цього випадку точно не останеться. Пропозицій буде багато. Ну, мені взагалі дуже приємно, що Володимир відгукнувся на цю пропозицію. І цей захід відбудеться в такому затишному закладі «Натура». І, ну, це дуже приємно. Я думаю, всім там сподобається, і діткам, і дорослим, і батькам. І було питання, чи важко знаходити. Напевно, що, як ми вже говорили недавно на радіо, теж була розмова про це, коли горить щось всередині, таке бажання зробити добро, зробити якусь таку подію, люди знаходяться дуже легко, і головне їх запалити оцим бажанням. І, зокрема, от Сашко, він завжди відгукується на всі пропозиції, не те, що відгукується, він ще сам ініціює. І, ну, ви знаєте, напевно. Те, що Олександр активний, це ми точно знаємо. Олександре, яка твоя складова в організації цього благодійного вечора? Ну, з Ірою обговорювали, звичайно, всі деталі, як це можна втілити в реальність. Зверталися в дитячий будинок «Малятко», щоб були подарунки, на які будуть витрачені дані кошти, зібрані на благодійному вечорі, щоб вони були найбільш актуальними, те, що діти потребують в першу чергу. Адже ми говорили, що діткам, ну, зараз солодощі не так є важливо, тобто їм вистачає і печеньок, і цукерок,
а от є певні потреби, наприклад, в підгузниках, є потреби в акумуляторах для іграшок, також є потреба в поролонових матах, щоб дітки могли безпечно гратися. Тому ми намагаємося якось контактувати з цим закладом, щоб це було найбільш дієво, найбільш ефективно, ну, звичайно, щоб діткам було приємно. Ірина сказала про те, що буде прем'єра казки. А якої казки взагалі буде прем'єра? Про що в ній йтиметься? Ми не будемо спойлерити так наперед, хоча б трішечки. Ну, я вже, напевно, цим трошки зайнялася. Проанонсувала в соцмережах. Це буде казка, яка написана буквально от недавно, на днях. Називається «Дідусь макове зернятко». І це буде казка про традиції, оскільки... Знову ж таки, час такий, і захід у нас, різдвяні традиції. І хочеться трошки через казку ще передати діткам от цієї атмосфери, цих традицій, знову ж таки, в такому оформленні, щоб їм було це цікаво. От тому ця казка вперше прозвучить на цьому вечорі. Це круто. Окрім казки, ви ще сказали, що будуть різноманітні майстер-класи. І вечір має назву «Різдвяні традиції». Чи будуть майстер-класи присвячені якимось різдвяним, власне, речам? Наприклад, там виготовлення дідуха, чи, можливо, вирізання сніжинок, щось таке. Проанонсуйте, будь ласка. Ну, насправді майстер-клас буде один, тому що у нас не настільки багато часу, щоб декілька їх провести, і тим більше і читання, і ще ігри, і ще ми будемо казкотворенням займатися також. Як без цього. І оцей майстер-клас буде, ну, я не хотіла прив'язуватись, от, власне, знову ж таки, до того, що вже всюди роблять. Там, дідуха, дуже багато майстер-класів є. Ми будемо за казкою створювати таку святкову прикрасу. Не хочу розкривати всіх карт. Нехай це буде інтрига, гаразд. Так, це буде інтрига, але я думаю, що всім сподобається, тому що це буде такий і святковий, і такий затишний подарунок, прикраса. І вона зможе зігрівати всі свята, там, родину. Насправді, вечір є благодійним. Чи є певна якась грошова така обов'язкова, обов'язковий внесок, так, для тих людей, які приходять на цей благодійний захід? Чи хто скільки може, той і такою кількістю грошей ділиться? Цього разу ми поставили вартість 200 гривень. Це з дитини разом з своїми батьками. Тобто, мені здається, що ця сума досить таки є низького рівня, не буде затратною. Це буквально на вихідні матеріали для виготовлення там майстер-класу, для фотографа, щоб забезпечити ресторанні «Натура» якісь гостинці смачні для наших гостей. Ну і, звичайно ж, будемо раді, якщо люди долучаться іншими матеріальними коштами, тобто невеличкі пожертвування або ж подарунки для дитячого будинку. Зрештою, ми вже всі знаємо, тому що ми теж часто про це говоримо, що у Тернополі розвинена вже фестивальна культура. А що стосовно культури благодійності? Тому що якщо людей, таких як Володимир, можна знайти легко у Тернополі, і вони залюбки нададуть свій заклад для такої доброї справи, то що з тими людьми, які відвідують ці заходи? Чи багато є охочих, чи все ж таки не надто багато, і це ще розвивається? Як на мою думку, напевно, все-таки ще розвивається, але є такий, мені здається, є такий певний, певна кількість людей, які підтримують практично всі заходи, які і ініціюють, і підтримують, і постійно от їх видно, які хочуть цим займатися, хочуть допомагати, хочуть це створювати. Але мені здається, так треба більше залучати, і, можливо, такими різноманітними заходами з різних сторін, і для дорослих, і для діток, і для десь там підлітків, можливо, цікавими заходами можна це залучити цих людей. Я думаю, що такі заходи просто мають бути максимально різнопланово влаштовані, щоб залучати от саме різні категорії людей з різними інтересами. І потрошку-потрошку робити на це моду, щоб люди хотіли приєднатися. Справді, навіть скажу, з своєї сторони, тенденція до таких благодійних подій в
Тернополі росте, є велика досить така кількість людей, які бажають щось зробити, якісь добрі справи, бажають залучити якомога більшу кількість людей для створення невеличкого свята. Буквально на попередньому тижні проводилася одна благодійна подія. Після неї за декілька днів знову наступна. Сьогодні буде проходити казковий благодійний вечір. Тобто насичення подіями досить таке хороше. Головне, щоб люди бажали це робити, не боялися ні в якому разі. Тобто, якщо є якась ідея, зверніться до тих людей, які вже проводили, вони вас обов'язково підтримують, знайдуть усі необхідні і матеріали, і знайдуть людей, які нададуть заклад. Тобто, все в наших руках. Друзі, пропоную ще нагадати нашим телеглядачам, куди сьогодні потрібно прийти, так, і о котрій годині. Шептицького 11, вулиця, митрополита Шептицького 11, гастропаб «Натура». О котрій годині почнемо? О 16 годині чекаємо усіх. І діток, і їх батьків, і взагалі всіх дорослих, дітей, ну, всіх, кого цікавить казка, і хто хоче долучитися до такого заходу і, ну, взагалі щось створити добре. Друзі, ні в якому разі не прогавте цю подію, буде надзвичайно круто, а від вас ще хочу для наших телеглядачів випросити побажання, оскільки зовсім скоро ми святкуватимемо Новий рік, ми святкуватимемо Різдво Христове, побажання для телеглядачів файного ранку з прийдешніми святами. Кожен по слову? Так, можете побільше. Добре, тоді я бажаю всім вірити у казку. Вона справді існує в житті. Круто. Побажаю, щоб усі ваші мрії, сподівання здійснилися в даному році. І я побажаю знайти свій рецепт створення щастя. Друзі, я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, дякую, що робите добру справу. І, зрештою, як сказав Володимир, рецепт щастя – це надзвичайно важливо. Для декого щастя – це, власне, чи здоров'я рідних, чи закохані. Щастя може бути різним. А для декого щастя зранку, зокрема, почути якісь драйвові ритми, тому що це допомагає прокидатися. Погодьтеся. Отож, музика у файному ранку.